Отже, в наступному випуску на нас чекає фінал. Отак, неждано і негадано, завершився 12-й сезон проєкту «Холостяк». А ми розбираємо анонс, і в кінці цього відео я вам розкажу, з ким залишиться Алекс. Я точно це знаю. З ким залишиться після проєкту. А ми, як завжди, перевіряємо мою гіпотезу. Зазвичай «Холостяк» вибирає ту дівчину, яку не люблять глядачі. Щоб був ефект несподіванки. А ви напишіть в коментарях, за кого ви вболіваєте. Я думаю, та й не переможе. Перевіримо цю теорію. І хвилиночка реклами. Сьогодні на моєму YouTube-каналі виходить мій короткометражний фільм «Безсмертні». Сподіваюсь, ви подивитесь і вам сподобається. А ми поїхали розбирати. Зазвичай у фінальному випуску на початку серії відбувається натяк на інтим. Ну що в нас буде і в наступній серії з Катериною і в лісових краєвидах з Сашою Мудрою? Чи був інтим насправді, чи не було? Історія замовчує. Але вигляд потрібно зробити. Потім відбудеться знайомство з батьками, в Алекса одна мама, тому це скоротили, і дівчини всього лиш дві, і це впихнули в фінальну серію. Як завжди, при знайомстві з батьками має бути конфлікт з батьками. Ну і тут не без цього. На Мудру наїхали за те, що вона не господиня. Ну, вона дійсно не господиня, але в сучасний час це не дуже й потрібно. Людина має вміти забезпечити себе сама, і має вміти обезпечити себе побутом теж сама. Попрасувати, попрати, приготувати їсти або замовити доставку. Це вже такий нюанс застарілий, що жінка і її місце на кухні. А з Катериною інший конфлікт. Коли її запитали, чи бачила вона вас парою з Алексом, вона каже, а ми ще не пара. Ну, в принципі, вона правильно й скаже. Він ще й ніяких пропозицій не робив, навіть просто зустрічатись. Не знаю, як хто, а в мого покоління, поки хлопець не запитає, давай зустрічатись, ти йому не зобов'язана зберігати вірність. Ну, в принципі, як і в проєкті «Холостяк». «Холостяк» зустрічається з багатьма дівчатами, але ж нікому не пропонував стати парою аж до фіналу. О, до речі, з ким «Холостяк» залишиться? Він залишиться ні з ким. Усі дівчата залишаться товаришувати після фіналу, тому що жодна його не отримає. Всі будуть програвші, в тому числі «Холостяк». Ну, буває не перший раз. Підпишіться на канал і напишіть, хто ваша фаворитка. Да-да, подивіться мій фільм, будь ласочка! І напишіть своє враження. Зараз я вам покажу, що відбувається за лаштунками знімального процесу. Сцена перша. Дубль шостий. Ну і морда. Де емоції? Де? Де почуття? Де це все? Всі ні, а ти так. Сам Станіславський просто плаче. Дивіться.